Ой, сейчас обед будем кушать, да? Да. Да, сейчас. А что будет? Что-то не сутки. Ну и будем кушать. До війни Валентина та Світлана не знали одна одну, а тепер вони сусідки по кімнаті у геріатричному пансіонаті та подруги по нещастю. Обидві з Харківщини, обом довелося втікати з-під обстрілів до Львова. Валентина втратила домівку у перші ж дні війни. Розбомбили сарай, я свічами стояла, і на глазах у мене рухнув дом. На глазах у мене, от це схватили воєнні і увезли, коротше говоря, на поїзді. Чоловік Валентини давно помер, а рік тому донька із зятем та трьома онуками загинули в автокатастрофі. Тепер для жінки сім'єю стали сусідка по кімнаті та персонал пансіонату. Кормлять тут взагалі отлично, розумієте? Дуже добре. Ну, ви, ми не сідаємо зараз, я не сідаю, не можу сісти. Дуже добре. Отношення дуже хороше. Щоб не попросили мелочі якісь, розумієте, ми ж люди залишились, які без... Без всього, понимаете, любую мелочь, любую все для нас делают, понимаете, все. Сусідка Валентини Світлана, єдине, що привезла з собою з Харківщини, це шампунь. Пенсіонерка лежала у лікарні в Ізюмському районі з інсультом, коли почалася війна. З медзакладу її з іншими пацієнтами евакуювали до Львова. Спершу Світлана жила в школі, але без сторонньої допомоги було важко, тому і переїхала сюди. Ходити я плохо ходила. Голова у мене, ну, в общем, я обуза була. За мною хоч ухажували всі, не беспокоились. Ну, все одно мені було стидно перед всіми. Я сама себе обуза була і другим людям. Якщо супроводжуючого мені дадуть, тут персонал, все, я з ними їжджу. Провожають мене, водять. Олег Дубовий з Константинівки пересувається на візку. На початку року він через обмороження втратив обидві ноги. Пенсіонер теж лежав у лікарні, коли почалася війна. Дівчата, санітарочки гарні, все культурно, все. І лічення йде. Треба на рентген повезли, кардіограму серця, кров здали. І то. Все остальное. Лише у львівському геріатричному пансіонаті зараз живе понад півсотні одиноких переселенців, які потребують опіки. Це пенсіонери або інваліди першої групи, другої, які там після інсульту, які можуть мати молодший, чим похилий вік. Також є діти, ну не діти, а молоді люди, які після церебрального паралічу. Персонал пансіонату намагається всім догодити та задовольнити потреби кожного, однак це стає усе важче. Ну, може, трошки зросла більша кількість людей, які не можуть самі пересуватися. Оце важкувато. Це на візочках, а в більшості лежачі є люди, які потрібна вже стороння допомога, і яких було трошки менше до війни. Якщо на одного працівника раніше пропадала одна кількість людей, то тепер її просто виросло 2-3 рази більше. Тому, звісно, що потреба є. Чому є потреба? Тому що фінансування додаткових штатних одиниць ніхто насправді не декларував і точно період війни декларувати не буде, бо додаткових ресурсів на це точно немає. Одинокі літні переселенці найбільше потребують душевних розмов, каже керівник пансіонату, тож у притулку очікують волонтерів. Реабілітологи, психологи, але не психологи такі, щоб давати чисто психологічну травматичну допомогу, так? А скажімо, психологи, які можуть просто поспілкуватися і розрадити, і не більше. Так. На Львівщині шукають волонтерів, які готові допомагати переселенцям з інвалідністю, адже це найвразливіша категорія. Людей, які погодяться, спершу навчатимуть. Вони будуть потребувати навчання, як правильно доглядати, як спілкуватися, як надати першу медичну допомогу. Вже до кінця липня планують знайти та підготувати 200 волонтерів. Вікторія Балицька, Світлана Прокопчук, В'ячеслав Душка. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».